Хватит! Кесты! Ну, шорты спаси мотовы. Кесты! Вам их побачить, что ты там... Сергей! Опа! Не стой, не чекай, чекай, ты не чекай. Правда, Сейн, то все завтра спеши. Опа! Олег, Олег, я не знаю, Олег. А что это? Он опять не чекай, не чекай. Ты прошу. Эй! Чем аккуратно? Эй! Газлыки! Так,
Дік, не поляй, сам поляй. Не поляй, сам дік, пиранка і лидіть вдали. Пиранка і лидіть вдали. Запаті, да, ви свіли кої, скріш. А тепер пишете, що ці кої. Слушай, дай про пацінку. Що було? Пінку, дай про пацінку. Нема, розвернися. Dar svara 3 nulis, nugalėjo Tomas Vaitkevičius.